Гуманітарну допомогу від іноземних благодійників з Італії вчергове привезли у Смілу волонтери Віталій Колісник та Олександр Темноход. Цього разу переважно речі медичного призначення. Тож усе, що застосовується у лікувальних цілях, 17 травня доправили у Смілянську міську лікарню. Вату, антибіотики, засоби для інгаляції сечогінні, серцеві, знеболюючі, кровоспинні, заспокійливі, протиалергічні, протитромботичні, протимікробні, снодійні препарати, краплі для очей, термометри, марливі пов'язки, харчові добавки, ліки від ревматичного болю, катетери, гормональні препарати, лейкопластирі, шприци, системи для крапельниць, медичні рукавички, аптечки першої допомоги, засоби від нежиттю, ліки для зниження рівня цукру, марлю, фізрозчин передали для хворих. А також дитяче харчування, підгузки, антисептики, засоби гігієни для жінок і навіть колісне крісло, призначене для людей з особливими потребами. Через стаціонарні відділення закладу препарати та медичні засоби надаватимуть безкоштовно внутрішньо переміщеним особам. Адміністрація Смілянської міської лікарні вдячна Черкаській військовій адміністрації за надану гуманітарну допомогу. Це дитяче харчування, медикаменти та засоби медичного призначення будуть по максимально роздані тимчасово переміщеним людям, які можуть звернутися в поліклініку або до педіатра, та запросити надане харчування або дитячі памперси, засоби медичного призначення та медикаменти.